Друзі, вітаю. Так, чого я такий пересвічений? О, так краще буде. Друзі, я вас вітаю. Дайте я себе тагну, щоб всі мої друзі на іншому аккаунті теж це побачили, почули. В'їжджаю я в штат Каліфорнія. Тут іде перевірка, щоб не завезли якоїсь отрути. Все, що пов'язано з їжею, все перевіряється. В Каліфорнії дуже суворі закони. Каліфорнія відрізняється від інших штатів у сторону якби більш жорстких перевірок. Так. Що я везу? Сам не знаю, що я везу. Так, тут дядечка хоче, щоб швидше процес йшов. Hi. Frozen Philly cheesesteak. Sounds good to me. Have a good day. You too. Thank you. Каліфорнія, baby. Так, і взагалі відео не про Каліфорнію, хоча я намагаюсь завжди з вами поділитися своїм звичайним життям. Життям. No, I'm sorry. They were looking at me. Sorry. Майже розчавив одного з офіцерів. Ну, буває таке. Я подивився, що всі щось на мене дивляться, і я на них дивлюсь назад, а він біжить з другого краю. Могло бути набагато гірше. Ну, добре, ладно. Закінчилося добре і добре. Що саме я хотів вам розказати? Цікаве явище сьогодні я побачив. Це явище я вирішив назвати Ксантопольщина. Що таке Ксантопольщина? Ксантопольщина – це коли приходить, ну, як правило, жіночка, бо чоловіку це якби важче зробити. Приходить жіночка і починає казати: «Ой! Ой, які ви тут бандити і гвалтівники! А ви мене випадком не зґвалтуєте?» Їй кажуть: «Ні, жіночка, вас ніхто не буде гвалтувати, відійдіть, будь ласка. Відійдіть, осторонь! Ні, ви впевнені, що ви мене не зґвалтуєте?» Я кажу: «Жіночка, ви абсолютно нікого не цікавите? Про ваше існування ще 5 хвилин тому ніхто не знав навіть. Відійдіть, ви заважаєте. Ой, а ви впевнені? Ви такі агресивні! Такі мускулярні! Ви точно мене не зґвалтуєте?» «Ні-ні, жіночка, ви нікому не потрібні. Ой, а мені за мої слова нічого не буде? Ви в свій там таємний лист мене не запишете?» Розумієте? Оце, ну, таким людям можна побажати стати в чергу за пані Ксантополос в американське посольство, щоб такого гвалтівника і агресивного бандита, як Рустам Тишбаєв, щоб, як один там прибіг, чомусь вони всі російськомовні, до речі, і по всій строгості закону, да? От я хочу прочитати вам, як це робиться, як вони приходять, прикидаються ідіоточками і починають свою мулічку. Це у нас пані Лілія Мусілєвіч. Вона, я так розумію, дуже себе щирою українкою вважає, бо там потім натяки на моє українство підуть. Хоча я вже по прізвищу, я вже знаю, як вона емігрувала в Сполучені Штати. Мені розказувати не треба, я там був, я там все це бачив, цих так званих щирих українців, росіян і всіх інших, які всі по єврейській лінії туди емігрують. От. І вона приходить і робить такий вкид, де вона пише: «Мені не подобається ваш вислів таємна екзекюті. Я знаю, що якщо ти see something, say something, ну, якщо щось бачиш, то треба щось сказати.
Сподіваюся, я не буду мати наслідки за такі свої публічні висловлювання. Так же я запрограмована. Тобто ви мене не зґвалтуєте? Ні, жіночка. Вас ніхто не збирається гвалтувати. Я й відповідаю. Це не вислів, це назва підрозділу. Ніяких наслідків не буде. Якщо ви не використовували владні повноваження або не були в змові з державними посадовцями в актах вбивства та тортур українських громадян, то під юрисдикцію дій цього підрозділу ви не попадаєте. Я думаю, що досить ввічливо, детально я людині пояснив і надавши людині кредит довіри, як повинна робити порядна сучасна людина, я вважав, що цього буде досить. Ні, цього не досить. Пані Лілія продовжує свою тематику, яку вона вже собі приготувала. І я вас розумію, Рустаме. Ну, це щоб я розслабився, я так поняв. Емоційно та психологічно. Але сам факт. Маєте бути обережними в висловах. Бо вас багато людей дивляться. Свого роду має бути відповідальність вже. Так само, як, наприклад, у Білецького, цивілізоване суспільство має будуватися на цивілізованій політиці. Ну, пані Лілії Мусілевич та іншим я хочу сказати, що цивілізоване суспільство, таке як американське суспільство, спецпідрозділи мають такий вислів. We kill people that kill other people, because killing people is not good. Ми вбиваємо людей, які вбивають людей, тому що вбивати людей не гарно. Пам'ятайте, насильство призводить до насильства. Це вона почала купу вже меседжів кидати таких. Ясно. Справа в тому, що насильство Беркута вже давним-давно повинно було породити насильство. Воно все ніяк не народиться. Різні люди можуть буквально сприймати. Багато людей може стати жертвами чиїсь неправомірних дій. Це нечесно. Ясно. Я вчитель за освітою, працювала та працюю з дітьми. І далі вона пише, ви маєте знайти ширшу підтримку серед батьків, все має бути по закону, це тяжко, але людей, які прагнуть законності, багато. Чи вона взагалі не знайомилась з матеріалами Конгресу? Чи вона, я думаю, що це не, людина просто дурочкою прикидується, і вона мені продовжує давити на якісь емоції. Маєте навчитися контролювати саме негативні емоції. Їй відповідає один з людей. Лілія Мусієвич, похоже, ви так і не поняли, з ким ми маємо... я вибачаюсь, він російською пише. Похоже, ви так і не поняли, з ким ми маємо діло, коли говоримо о мафіозній системі Порошенка. Хтось пише мені, пана Рустама, ви вислухайте достатньо порад в крапках. Все ж варто уникати неукраїнських... слів, і людина починає мені писати поради давати, по мові. Він мені починає писати, все ж варто уникати на українських слів. Мова українська, будучи основою європейських мов, споплюжена. Ага. Екзекюта – це словника ОУН, і вона має свій мовний шарм. Варто б цей важливий підрозділ виконавчої влади назвати на кшталт виконавчий відділ. Шановний пан Олександр Васильєв, який дає мені поради. Англійською мовою виконавчий відділ, таємний виконавчий відділ, буде називатися Secret Executive. Secret Executive. Саме тому підрозділ названо таємна екзекюта. Буквальний переклад з англійської мови. Тому що все, що я створюю це по чернеткам спецпідрозділів західних країн, а не якихось радянських уставів. Тому дана така назва. Це не є екзекюція, це не є якась страта, це є екзекютив. Екзекютив офісер називається людина, яка є, наприклад, в західному суспільстві якимсь виконавчим директором підприємства або компанії. Екзекютив офісер, CEO, Chief Executive Officer. Чули про CEO, да? Не вигадуйте, не придумайте. Чому ви всі такі розумні? Я не розумію. З такими розумними людьми, чому країна така відстала? Я оце не можу, цей парадокс зрозуміти.
ну добре, да, і мені кажуть, залиште це Мазепі, цю екзек'юту Мазепі, а давайте ми будемо по-іншому називати. Давайте ми будемо називати так, як назвав людина, яка це створила і вам запропонувала. Давайте не будемо вигадувати. Ну добре. Сергій Коваль пише, Лілії Мусілєвич, насильство призводить до насильства, спитайте тих, хто отримав дубіною по голові під час мітингу. Любов Соловей також пише, є вчителька, яка б мала мати аналітичний розум, не розуміє, в якому вимірі суспільному ладу вона живе. Люди добрі, вона не розуміє, вона вже в Штатах сидить, свої фудстемпи вона вже отримала, вже по єврейській лінії всі допомогли, і вона там сидить під захистом мого сина, морського піхотинця Сполучених Штатів Америки, під захистом законів, під захистом здобутків, за які люди віддали своє життя та здоров'я, і вона там розумніче з приводу, що таке цивілізовано, і що таке насильство, і що таке законність. І далі вона пише, в сенсі прикриваюсь, а чому ви всі такі агресивні? Вона всіх вже узагальнила. Я вас боюся вже. Кого ви внесли в свої списки? Пані Лілія, на цьому аккаунті я вас не банив, тому я маю честь вам докласти. В списки жіночок, яких ми готуємо до гвалтування, ви не війшли. У вас кваліфікації не вистачило. Ніхто вас чіпати не збирається. Далі вона пише. Ну, вона дуже інтелігентна, а ми всі варвари, я так розумію. Ясно, типу, якщо ви знецілили мої розумові здібності, то середньовічні методи боротьби стали моральною нормою. Вітаю! Національний університет імені Шевченка має дійсно кваліфіковану наукову базу. Пані Лілія, якщо ви хочете щось дізнатися про сучасне середньовіччя, приїдьте, будь ласка, в Україну і прийміть участь в якомусь мирному протесті, який не є зрежисованим. І коли ви почуєте, як хрумкають кіски людей, коли їх б'ють і так звано затримують, тоді ви щось дізнаєте про середньовіччя. А прийти на Фейсбук і почати тут щось розказувати, я не думаю, що ви щось взагалі розумієтесь. І вона далі пише. Я не розумію, як можна писати о каких-то таємних екзек'ютах в Фейсбук. Я їй відповідаю. Лілія Мусієвич, так би одразу і сказали. Я не розумію. Якщо не розумієте, то чого висловлюєте свою оцінку явища? До речі, пані вчителька, ви українська вчителька чи російська? Ви українських дітей російською мовою вчите? І вона, я розмовляю трьома мовами, а ви агресивна персона і я вас боюся. Пані Лілія, ну не збираюся я з вами мати будь-яких сексуальних відносин в агресивному стилі. Я розумію, що у вас там дефіцит уваги від осіб чоловічої статі. Я розумію вашу біль, але я нічим допомогти не можу. В мене є своя дорогенька і в неї монополія на це насильство. В неї монополія. Вибачте. Я не висловлюю свої явища поки що. І вона... Як кулемет строчить ці свої коменти. Але наразі мені це схоже на терор. Не вчителька, а вчитель, українську мову потрібно знати, якщо ви такий вже аж українець. Це натяк на те, що я не зовсім українець. І далі вона на ти переходить. Що та ж баві? І мене в свій список записуєш? Тут в Америці? Я їй відповідаю. Коли вона написала, я вже боюся. То я їй відповідаю. Лілія Мусієвич, то ідіть кудись сховайтеся. Розвела тут Ксантопольщину. Ой, який насильник, і ви мене часом під шумок не зґвалтуєте. Ви нікого не цікавите. Повертайте свій затишний світ. І наступного разу спробуйте, перед тим, як виходите до дошки, спочатку ретельно вивчити тему уроку. І також інші люди пишуть, ви тут не учні, не треба тут себе вчительку корчити. І все таке. І вона така, а хто ви тоді? І я їй пишу вже на останнє. Жіночка, ідіть, будь ласка, лісом, ви нікому не цікаві. Я не помилився, вчителем ще треба встати. Вчителька. От, такі у нас приходять, такі у нас в діаспорі є чистоплюйчики,
у себе на сторінці вона написала «Свободу Сінцову». Вони дали по $200 на носочки свій час. Вони написали «Свобода Сінцову». І вони вважають, що вони свій обов'язок перед своїми співвітчизниками в Україні виконали. І тепер вони мають право всіх судити, всіх там щось пояснювати, що таке терор, що таке не терор, ще щось. Розумієте? Отакий от, ну, чисто плює, я їх по-іншому назвати, навіть придумати не можу. Придумати нічого не може. Запропонувати нічого не може. Все, що вони можуть, це плити по течії. Або українські, яку хтось прописав для них, або американські, яку теж їм хтось прописав. Це все, на що ці люди здатні. Вони відчувають, в них величезний комплекс меншовартості. Вони відчувають, що вони здатні, може, набагато більше, але вони ніколи в житті не реалізувалися. І тому їм треба кудись прийти, безпечний environment, таким, яким є, наприклад, Facebook, і там почати когось повчати, щось там розказувати, а потім, ой, які ви агресивні, ой, а мені щось за це буде, а ти мене вже в свої списки заніс, а ще, розумієте? Це такі ознаки людини, яка так хоче, щоб до неї було більше уваги. Ну, уваги, на жаль, багато їй не отримати. От такі цікаве явище, я його назвав Ксантопольщина. Бо якщо ви пам'ятаєте, пані Ксантополос дуже сильно робила акцент на те, що за нею прийдуть якісь вояки УПА закордонного, що їй щось зроблять, в неї вже малювалися з радянської історії ці страшні картинки про цих бандерівців, які прийдуть. Вона там цього, як це називається, цей вічний сов, вона надивилася, да, начиталася. Там страшні бандерівці пилою комуністів розпилювали, да, як дрова, і все таке інше, розумієте? І оце вони всі ці, оця юдо-більшовицька сволота, в них більш нічого там в голові нема, оце вони малюють такі картинки і, а як це ви з юридичного стойла хочете вийти, розумієте? Вони навіть мешкають в вільному світі, але продовжують залишатися справжніми рабами. Це раби. Це раби, яким комфорт стабільного і затишного рабства набагато ближче до серця, ніж непередбаченість і небезпеки вільного життя. Цим ми від них відрізняємося. Ми відрізняємося від них тим, що ми не боїмося небезпек вільного життя. І ми розуміємо, якою ціною це вільне життя дається. І абсолютно ніхто не збирається розводити терор, складати якісь сталінські списки, робити якісь сталінські три і трійки, чого я тільки не начувся за ці останні півтора року. Чого я тільки не начувся від цих рабів, які уявлення їм не дозволяє придумати щось інше. Вони не можуть собі уявити, щоб під це можна підвести якісь законні обоснування для того, щоб робити, щоб український народ міг розпочати кампанію точкового антитерору проти справжніх терористів, проти тих, хто використовує зброю, обладнання і народні гроші проти самого народу, хто робить тортури в цих райвідділках, коли ніхто це не бачить. Ви спам'ятаєте ці кадри, як Беркут заводив когось там за ріг, в якихось подвір'ях. Що вони робили там з людьми, думаючи, що ніхто вже не бачить? Що вони робили? Ці мусори – це терористична армія в Україні. Перший Національний український конгрес не просто так оголосив МВС злочинну організацію. Це армія терору, які посміхаються і роблять селфачки, поки їх всі бачать. А коли їх ніхто не бачить, вони знущаються саме середньовічними методами, найжорстокішими над беззахисними мирними людьми.
І тому завдання закордонних частин Української повстанської армії і таємного підрозділу під назвою «Таємна екзек'юта» впоратися з цим чудиськом. І це дуже важко. І це потребує напруження всіх розумових, матеріальних і людських ресурсів. Ми кинули виклик звірю, який знущається над українцями як мінімум вже 100 років. Як мінімум вже сторіччя можна підмічати ЧК цьому, МГБ, КГБ, МВС і все інше. Сторіччя вже йде це більшовицьке знущання, і воно за своїм складом ніяк не змінилося з перших засад більшовицьких, які ще були застосовані Леніним, Троцьким та Дзержинським. Нічим принципово сьогодні ця система не відрізняється. І приходять всякі чистоплюї, які сидять в затишку американському, німецькому, італійському, ще десь, де на багнетах і жертовності багатьох солдат свободного демократичного світу була побудована ця свобода і цей затишок. І вони, використовуючи свої подвійні стандарти, починають розказувати українцям і тим, хто не байдужий до своїх співвітчизників, як треба правильно стояти в стойлі. В столі юдо-більшовизму, який по сьогодні існує в Україні. По сьогодні. Те, що застосував Ленін, Троцький і Дзержинський, по сьогодні на озброєнні тепер же нової команди злочинців і нелюдів. І все закінчується. Чому я критикую всі ці так звані псевдонаціоналістичні організації, псевдотериторіальні громади, псевдо якісь народні трибунали і все це псевдо? Тому що ні в кого з них, ніхто з них не пропонує, як народу мати власні зуби, власні ікла. Ніхто, тому вони фейки. Бо все. Все, будь-які демократичні спроба зробити демократичний світ в Україні, демократичне суспільство, демократичну середу мешкання, все закінчується кийками мусорів, арматурами тетуханів. Рух нових сил. Вам ганьби мало, як відома на весь світ політика за коси тягали перед екранами? На весь світ це побачили. Очі, все закінчується. Це все закінчується фізичною дією. Фізичною дією. Ударом по ниркам жінки. Партія «Свобода». Що ви зробите? Семенихін, що ти зробиш? Стало падле? Російське сепарське падло має повноваження в вашому конотопі. Свобода, Ільєнко, Тягнібок. З 3 квітня ви закінчуєте владу цих, як їх там, олігархів. Жінку взяло, падло, по ниркам вдарило. Що ви зробите? Що ви зробите, скажіть мені? Як ви його покараєте? Як ви вчините справедливість? Та ніяк! Ніяк! Ви зробите чергові красиві слова. І я вам всіх попереджую, так званих лідерів національно-патріотичного визвольного руху. Наступного дня, після того, як таємна екзек'юта виконає перший вирок справжнього, а не фейкового Українського народного трибуналу, готуйтесь, що в ваших лавах на 50% членів стане менше. Вас покинуть всі адекватні, нормальні люди і приєднаються до справжньої організації. Дякую за увагу.